З одного боку, вони звучать на одній катині, як і на тиленні. Якщо ви виключаєте воду, то виключені на тиленні, на цих садочках, розумієте? Тому нема такого, що окремо садочки, а окремо там, де, скажімо, садочки на спільній катині є, де окремо, а є де, розумієте? Тому якщо виключати, а якщо не виключати, то нікому.